Гелікоптер, який перевозив президента Ірану Ібрагіма Раїсі, ймовірно потрапив в аварію. Рятувальники досі намагаються дістатися до місця аварії. Пише про це іранське інформагентство ІРІП. Також далі агентство ТАСНІМ пише, що є ймовірність, що інцидент обійдеться без жертв. Один із наближених президента Ірану вийшов на зв'язок із супутниковим зв'язком після жорсткої посадки в Азербайджані. Крім Раїсі, у гелікоптері перебували ще кілька офіційних осіб, зокрема міністр закордонних справ Ірану. Поки дуже мало деталей з'являються, але думаю, що згодом обов'язково будемо повідомляти в прямому ефірі ті повідомлення, які будуть відомі нам. Я ж нагадаю, що між Іраном та Росією поглиблюється співпраця в оборонній галузі, внаслідок якої обидві країни хочуть отримати збільшені військові потужності. Про це заявляв і ще в минулому році саме представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. І коментуючи зустріч тодішню у Москві президента Росії, диктатора Владимира Путіна з президентом Ірану Ібрагімом Раїсі, Кірбі зазначив, що зміцнення оборонного партнерства між обома країнами видно протягом останніх місяців, багатьох місяців, і ми з вами це все бачимо. І очевидним доказом є це безпілотники, які Іран продовжує надавати Росії, і зараз вони допомагають Росії створити виробничі потужності на російській землі, аби вони могли виробляти моделі іранських безпілотників, які продовжують атакувати нас з вами, українців та українську інфраструктуру. І за словами Кірбі, ймовірно, Іран теж хоче отримати від цього всього вигоду, від такого партнерства. І є дійсно підстави вважати, що вони хочуть отримати деякі сучасні російські військові засоби, ударні вертольоти, можливо, навіть і літаки з нерухомим крилом, ракети, крилаті та або балістичні. І, як сказав Кірбі, що тоді, що він не може сказати, що бачить поки що реальні докази переміщення таких оборонних засобів, але між цими двома країнами, очевидно, поглиблюються відносини в оборонній галузі. І така співпраця є загрозливою для нас, і не лише для українців, а й для мешканців Близького Сходу. І такі сучасні можливості, які може отримати Іран, роблять його дестабілізаційну діяльність ще більш тривожною. Тому щодо президента Ірану ми обов'язково ще протягом цієї ефірної години згадаємо це, якщо будуть додаткові деталі. А далі перейдемо до того, що схвалення багатомільярдної допомоги від США додало сил Україні, яка бореться з російським вторгненням. Однак Україна не єдина, хто отримав переваги від цієї угоди. Аналітики кажуть, що з боїв в Україні США отримують цінні відомості про недоліки деяких зі своїх найважливіших видів зброї, від засобів глушіння, ракет до безпілотників і артилерії, пише Business Insider. Якщо говорити про електронну війну, то одна з галузей, у якій США виявили свої недоліки, це електронна війна. Російські системи глушіння створюють серйозні проблеми для західної високоточної зброї, включно з ракетами GMLRS і артилерійськими снарядами Excalibur. І війна показала, що деякі американські високоточні боєприпаси не працюють в умовах жорсткої конкуренції в електромагнітному середовищі, сказала бізнес-інсайдеру Стейсі Петтіджон і військовий аналітик із Центру нової американської безпеки. Водночас українські безпілотники також схильні до впливу засобів радіоелектронної боротьби, але Україна розробила технологію, що дозволяє обходити сигнали глушіння і використовувати проломи в російській системі радіоелектронної боротьби, пише бізнес-інсайдер. Якщо говорити про використання безпілотників на полі бою, то згідно зі звітами Пентагон прагне поліпшити свої можливості з розгортання безпілотників для підтримки військ і знищення ворожих дронів, які, на думку військових аналітиків, будуть повсюдно присутніми на полях битв у майбутньому. Однак наразі підрозділи армії США мають у своєму розпорядженні лише кілька старих безпілотників на один підрозділ. Один із головних уроків цього конфлікту – це демократизація зброї для точних ударів робить поле бою неймовірно смертоносним, каже Петтіджон.